У вересні проходили районні турніри з міні-футболу серед дітей 2011 року народження. А сьогодні кращі районні команди розігрували призові місця на традиційному міському турнірі «Осінні зірочки» в рамках всеукраїнських змагань «Шкіряний м'яч». Фінальні футбольні ігри проходили на запасному полі стадіону «Металург». Футбольний турнір «Осінні зірочки» на призи газети «Червоний гірник» та Криворізького департаменту сім'ї молоді та спорту Криворізької міської ради. Визначають переможців. У фіналі зустрінуться за перше та друге місце – це футбольні команди середньозагальноосвітньої школи 72 та загальносередньоосвітньої школи 81. За третє та четверте місце зіграють футбольні команди середньозагальноосвітньої шкіл 114 та 8-ї загальноосвітньої середньої школи. Криворізький турнір «Осінні зірочки» вже багато років підтримує міська газета «Червоний гірник». Традиційним партнером інформаційним і по підготовці призів цих соревновань виступає газета «Червоний гірник». Ми активно завжди висвітлюємо питання спорту в місті і в тому числі дитячого. Відновити славу футбольного клубу «Кривбас» і підтримати розвиття цього самого масового виду спорту в нашій країні. Кращим командам вручили футбольні м'ячі. Їх закупили за фінансової підтримки Ольги Бабенко. Я дуже рада, що цей турнір підтримує і міська влада, і газета «Червоний гірник». І я лично вже який рік хочу пожелати хлопцям здоров'я, нових досягнень, успіхів, пусть чим більше приносить їм радість. У фіналі «Осінніх зірочок» зійшлися 4 команди. Футболісти 114-ї школи посіли 4-те місце, 3-те і 2-ге відповідно у 8-ї та 72-ї школи, а першість у турнірі виборола команда 81-ї школи. Надія Шевченко, Роман Кравченко, «Цей день спорт».